Новорічних ялинок українці позбуваються, як тільки закінчаться свята. Дехто зберігає їх до стрітення 15 лютого. Лікарі кажуть, викидати рослину не варто, адже крім естетичного вигляду, ялинка, як і всі хвойні, має лікувальні властивості. Про це пам'ятають ще наші бабусі, розповідає лікар. До природи вони були ближчі, ніж ми, а тому здоровіші. Гілля ялини стелили на підлогу і ходили по ньому. Під ногами хвоя мнеться, згинається і виділяє свіжий запах, який до того ж має антибактеріальну дію. А тому захищає мешканців оселі від застуди. Використовувати гілочки можна використовувати при застудних захворюваннях, готувати чаї, настої для при захворюванні ангіни, тонзилітів, фарингітів, гайморитів для закапування носа, а ці для полоскання і інгаляцій. Використовували хвою також і сосну, і хвою для ван при простудних захворюваннях, а також для зміцнення центральної нервової системи і вегетосудинної дистонії. Настій для купання роблять у пропорції 1:1, потім розводять у ванні. Ялина, каже Марія Тройчак, потребує точного дозування, бо що забагато, то не здорово. Особливо, коли це стосується напоїв. Кілька голочок хвої можна додавати до чаю. Це і профілактика чудова, і лікування ефективне, переконує лікар. Одна чайна ложечка і 5 чайних ложок води. Заварити собі, зробити такий для закапування носа при ринітах, тонзилітах, хронічних ринітах. А для полоскання можна більш сильнішу дозу, для полоскання горла при ангінах, тонзилітах, можна робити інгаляції з такої сильнішої дози. Ну, при захворюванні вона дуже має великий спектр лікувальний, лікує ревматизми, артрози, артрити, остеохондрози. Та найкраща профілактика – прогулянки у лісі. Хвороба сковує і відсуває на друге місце усі справи та плани. То чи не краще знаходити час, аби не допустити цього, аргументують медики.